Облгаз спростували інформацію про нібито саботування запуску процедури добового балансування блакитного палива. Оператори газорозподільних мереж почали добовий облік ще в травні цього року, тому заява «Нафтогазу», що облгази зривають добове балансування, цитую, є повною вигадкою та фейком. Про це сьогодні заявили у регіональній газовій компанії. Також у заяві стверджується, що саме компанія підконтрольна НАКу «Укртрансгаз» напередодні звернулася до профільної нацкомісії з проханням перенести запуск добового балансування.